Швидка допомога. Проект про людей, для котрих медицина – це покликання. Діяти впевнено, швидко і рішуче. Ось головні вимоги їхньої професії. Хлопці, поможіть! Я дефібрилятором бив його 2 рази. Раз, а коли? О, блядь! Дзвіниці широкі, на світло не реагують. Щодня вони змагаються зі смертю і рятують тисячі життів. Одна думка була, щоб та дитинка була жива. Опа, пішов. Життю нічому не загрожує. Вони – лікарі швидкої допомоги. Львів. Щодоби на станцію швидкої допомоги надходить понад 500 викликів. На чергування заступає 40 бригад. Робоча зміна триває півдоби, і лікарі швидкої ніколи не знають, що їм принесуть ці 12 годин. 9:00 ранку. Початок денної зміни 99-ї бригади. В цій бригаді з Романом і з Андрієм я працюю вже 10 років. Ми на викликах можемо навіть не спілкуватися. Все на автоматі. Моя бригада – то вже як друга сім'я. За 10 хвилин надходить перший виклик. Добрий день, слухайте, тут запити, мотоцикл збив жінку, треба скоро-скоро. На Київській трасі, між Каплицькою і центром. Отже, ДТП сталося за 20 кілометрів від міста. На трасі мотоцикліст збив жінку. У нас традиція, коли ДТП, то одягаємо рукавиці. Коли одягаєш рукавиці, то переважно легший стан пацієнта. О, то піздець. Не матюкайся. На місці ДТП уже працює поліція. Андрію, ні-ні-ні, Андрій, ноші і ще твій май. Перша думка, коли ми виходимо з машини, щоб пацієнт був живий. Хлопці, поможіть! О, поставали розвертайте. Розвертайте. Отак. Добре, що всі стоять, дивляться з лавки. Опа, помалу. Догори, Андрій, догори. Скай. Так, мама хотіла переходити дорогу. Я посигнали, вона зупинилася, я поїхав далі, що вона буде. Болить? Як я надавлюю? Живіт? Таз, тисну, болить? Болить. Де болить? Де болить? Там болить, так. Болить, так? Так. Дихаємо ротом відкритим. Добре, добре. Зараз. Добре. Ви алкоголь вживали чи ні? Так. 100 грам. Лежіть спокійно, лежіть. Дайте за локоть за цей. Жіночко. Ми битися з вами будемо, чи що? Ми вам хочемо допомогти. Що ви зі мною робите? Від алкогольного сп'яніння потерпіла поводиться неадекватно. Раз. І замотай, перемотай через кого. Та лежіть спокійно. Прямо руку, Рома, так буде, чекай. Робимо, значить, транспортну імобілізацію. Імобілізуємо нашу кінцівку. Рівно. Так. Дайте руку мені сюди. Лікарі мають вколоти жінці знеболювальне. Пані, дайте руку вашому молоку. Дайте руку, укол зробимо. Ту. Дайте руку, укол зробимо. Відмовляєтесь від уколів? Так. Добре, не рухайте тоді це руками. Їдемо в лікарню. Направду, важко з такими людьми працювати, коли ти хочеш людині надати допомогу, а вона все-таки тобі заважає це зробити. Медики також мають оглянути водія, котрий збив жінку. Адже під час зіткнення він упав із мотоцикла. Розпрям 2 коліна. Рівно. Все, дивіться, я легко зробив. Де більше болить? Відпустіть мені ногу. Вона має бути вільна. Ні, то, вона є вільна. Що ви робите зі мною? Я вас тримаю. Що ви робите зі мною? Пані, що знаєте? Відпустіть мені ногу. Ви її чоловік, діти, спокойте її. Паня, вона зі мною кора, хоч на що робить? Іди сюди. Тихо будь. До родом. До лікарні потерпілу супроводжуватиме її чоловік. Медики сподіваються, що досвід сімейного життя допоможе йому вгамувати дружину. А другий учасник ДТП від госпіталізації відмовляється. Так, все, ми їдемо до лікарні. У кареті швидкої постраждала і її чоловік перевіряють на міцність нерви медиків. Лежи! Вона і так не є дуже фіксована. Низ відпущений. Ми тільки зафіксували тут.
ми зараз 5 хвилин в лікарні. Хочеться дійсно її висадити серед дороги, але ти розумієш, що ти відповідаєш за цю людину, її потрібно госпіталізувати в той відділ, де вона підлягає. Я з нею зіпріла. Давай на наших ношах і цей. Жіночку, ляжте нормально, зараз вас будемо спускали. Пустіть мені ногу. Нормально вже. Вона туди перехилилася. Пустіть мені ногу. Нога, нога, нога. Добре, є. Опа, все. Є. Добре. Є? У травпункті лікарні швидкої допомоги потерпіла не дає фахівцям ретельно себе оглянути. Що? Герой? На візочок, на візочок. Утім, лікарі, незважаючи на спротив пацієнтки, все-таки роблять їй рентген стопи, аби відкинути ймовірність перелому. У даної пацієнтки є собі стопи і рани повертають і цілі. Після обробки ран відпустимо дому. Одинадцята ранку. Наступний виклик. Доброго дня. Центральний диспетчер Зіголяко Транспортує. У нас тролейбус другого маршруту. Там погано пасажиру. Старший мужчина років 60. Пішла, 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 пішла. За 7 хвилин бригада швидкої вже на місці. Йшов до мене син і сказав, що людині погано. Я набираю свого диспетчера і кажу, мені негайно швидку на церкву Юра. Дзвіниці широкі на світло не реагують. Зараз будемо фіксувати кардіографом, чи є серцебиття. Ще руку прикладала до серця, мені здавалося, я чула биття ще тут. Нема нічого. Ні, та тут вже немає нічого. Тут є вже смерть. Ми відразу не можемо сказати, чи родичу, чи оточуючих, що людина є мертва. У нас по протоколу потрібно людину оглянути, подивитися, чи є всі ознаки життя. Чоловік разом зі своїм сином повертався із консультативної поліклініки, де лікарі запевнили, що дідові вкрай необхідна операція на серці. На жаль, до неї він не дожив. Але ти рахуй теж в поліклініці взяти і відпустити. Відпустити. Викличуть швидку вже там в лікарню. Ні, там є хронічний хворий, добряче хронічний, серце зношене. Добрий день, поліція вас турбує. Куліша 27, лежить мужчина без свідомості. Поліція є, во, лежить. Чекай. Мужчина, ви нас чуєте? Мужчина, чуєте нас? Наш Атирчик, давай. А хтось бачив, як він падав, чи ні? Хто бачив? Я бачив. І що, трусило його, чи ні? Так. Трусило, так? А ви знаєте його? Він десь тут живе? Так, все відрубує, чим виспиться, туди додому йде. Будь здоров, як вас звати? Як? Анатолій. Толя, Толя. Ви горілку пили сьогодні? Багато. У нас на швидкій дуже часто є виклики вуличні. В більшості випадків ми приїжджаємо, це людина в стані алкогольного сп'яніння. Треба піднятися, треба якщо ні, їдемо до лікарні, заберемо вас в наркологію, полікуватися від алкоголю. Андрій, пробуємо садити. Давай, посадимо його. Зараз подивимося, що є. Чого ж ти відразу не одів? Бо я там... Давай. Оба. О, нічого нема. Толік, вставай. Давай. Піднімаємось. Тут тачку. Ходіть, ходіть. Тачку сусіди заберуть, тачку заберуть сусіди, ходіть, машину. В її роботі нема, чи це є депутат, чи це є бомж. В одному випадку надається однакова медична допомога. Що, болить? Як натискаю, болить? Воно боліло вже там, чи ні? Та що скажи, Толік. Вас хтось побив? Так? Собака, що був поруч із чоловіком, не відходить від карети швидкої. Та собака чи є? Його, вона без нього ніяк. Якщо поїде, то з ним. Найбільше, що мене зворушило, що це є бомж, нікому не потрібна людина. Але біля нього завжди сидів його вірний пес, який чекав і дивився тими очима, як би йому допомогти. Як чуєте 99? 99. Ми госпіталізуємо в лікарню швидкої. А де сила? Залишилася біля тачки.
Під час ретельного огляду жодних ознак побиття у Толіка лікарі не виявили і скерували його до наркодиспансеру. Переважно він виходить за 3-4 дня, знову напивається, знову лягає на те саме місце, і знову швидка їде і надає йому допомогу. Нічне чергування. Виклик надходить о 22:25. Виїжджає 86-та бригада на чолі з лікарем-кардіологом Олександрою Чекас. Погано жінці 59 років. Біль у серці. Лікарям відразу скаржиться на високий тиск. Що приймали цілий день? Цілий день дуже багато. Ну, наприклад, ну що воно? Ноліприл, тиск. Перед вами години дві випила кетанол. Скільки був найбільший тиск сьогодні? До 200. 200 на 110. Так, і голова крутиться. Ну, ще би не крутилося при такому тиску. Це одна з наших хронічних хворих. Тобто практично вся станція швидкої її знає. Вона є гіпертонік. Набираємо магнезіку 5 на 15. Так, це буде вена, так? Це що буде там? Вена. У мене є вдома теж всі ці уколи. Ви вже пробачте, що я вас потребувала. Але я не мала вже порятунку. Кропиву нарвали. Дітись. Угу. Думала, поб'юся, може щось, щоб тільки швидко не випекати. Угу. Вона викликає по 2-3 рази на день. Це трошки, так би сказати, ускладнює нашу роботу. Тут десь недавно кололи вам? Так, да, я недавно з лікарні вилікувалася. Але ще сюди щось таке, щоб полотенечко. Сережунчик, може, дати полотенце, бабі Лялі. Так, укольчик. Є кров у шприці, та маленько робимо. І позавчора я ставила п'явки. Скільки крові випили, не мав би бути тиск. Тому що п'явки наїлися, напилися, а вам легше не стало. То страшно. Є люди, які полюбляють методи народної медицини. Хтось буде травками лікуватися, хтось не любить хімію, хтось і хімію, і травки. Легше дихати стало? Так. Да. Добре. Це радує. Бувайте здорові. Я вам дуже вдячна. Ну, міг би попрацювати сімейний терапевт, розказати їй, що треба конкретно робити, от коли починає підніматися тиск, коли він вже досягнув такого рівня, коли їй вже голова сильно болить. Нам не тяжко вколоти, але ну, людині краще ж випити пару капель, ніж пару уколів отримати. Нічні чергування та ще й у вихідні дні – це найспекотніші зміни для швидкої. 23 година. Вечір суботи. Одночасно надходять два виклики. Ясне Руське, кінцева зупинка, там вас зустрічає. 16 років хлопець побили. А також бійка в центрі міста. Можна вам швидку допомогу? Дозвали вам на фото рукави. Що ставить? Тут людини побили, вона відключилася. Чергування, які випадають на вихідні, в неї завжди важче. Постійно якісь є виклики неадекватні, але це все зв'язане з алкоголем, тому що люди наші не вміють відпочивати. Ой, конкретно. Лежить? Ноші і до цього. Вольно. Відійдіть. Так, давайте ми тут. Відходимо. Можна вас? Добре. Чуєте? Чуєте нас добре? Свідомість втрачав. Свідомість не втрачав, трохи голова болить і все. Ні, ну ти пам'ятаєш, що з тобою сталося чи ні? Ти пам'ятаєш, чувак? Ви трохи випив, та й все. Ні, ну випив, а після того, як випив. Чувак, пам'ятаєш? Мене бив. Пани. Може бути. Ногою вдарили. А, ногою вдарили, так? Міліція, ребята, стійте. Коли ми приїжджаємо ввечері, такі скупчення, де молодь відривається, відпочиває. Завжди є небезпека. Завжди переживаєш, перестраховуєшся, ніколи спиною не розвертаєшся. Має тупи на зараз. Молодь, я що, 100 кг молодь шукала. Ви нам заважаєте витрувати. Ціла купа його з друзів, неадекватних, п'яних. Ти йому хочеш надати якусь адекватну допомогу, вони всі лізуть, щось там, розборки. Поки 99-та бригада намагається втихомирити буйний натовп молоді в центрі міста, 86-та прибула до села, що кілометрів за 30 від Львова. Постара пінарати! Що сталося? Що це таке?
Та його побили. Я розумію, що побили, але чого кричиш? Я можу подивитися на зрачки. Не матюкайся. Він неадекватний. Я бачу. Я вам її борчу решту. Якщо ти його не зашкодиш. А чого ви зразу не викликали психбригаду? Треба сюди, а чого ви не викликали? Ми не знаємо ніколи, куди ми їдемо і хто нас зустріне. І як нас зустрінуть, чи з ножем, чи з пляшкою, чи з косою. Хто з родичів є? Мама. Єбан, руку добре ублюдок, єбан. Не звертайте уваги. Давай вас. А втримати ж треба? А втримати ж треба? Ну, тут була можливість зробити заспокійливе, тому що ще крім наших хлопців, ще родичі тримали. Тим часом лікарям 99-ї бригади вдалося взяти ситуацію під контроль і розпочати огляд побитого хлопця в караті швидкої. Є гематома, є рвана рана. Тільки по голові вбили? Та ніхто мене не бив по голові. Там лежав молоток, ми думали, що тебе молотком вдарили. Та ніхто мене не бив, це було взагалі. Ну так били чи не били, не пойму. Ні, ніхто не бив. Відкрий очі. Ну бо сказали, що побили, самозахист, коліна, буксував десь. Ми підійшли, і Вітя цей вже лежав непритомний, біля нього ще лежав молоток. Вони сказали, нас побили. В даній ситуації вони бояться говорити правду, тому що завжди повідомляється міліція, відповідно міліція повідомляється батькам. Треба поїхати в лікарню, зробити рентген голови і виключити струс мозку, щоб тріщини в черепі не були, бо є зовнішні гематоми в тебе. Отже, потерпілого везуть у лікарню швидкої допомоги. За усіма ознаками, його добряче побили. І, схоже, правду казати хлопець не хоче. А в селі Кожичі лікарі вирішують, що далі робити із норовистим 17-річним юнаком. Медикам вдалося тільки вколоти йому заспокійливе. Про ситуацію вони повідомляють диспетчеру. 17 років пацана привели п'яного додому, нібито його побили. Але факт того, що п'яний, буйний, агресивний, його тут троє чоловік тримають на землі. Ну і ми до нього доступу не дуже маємо. Зробили амінозин, єдине, що ми могли зробити. Скільки часу він п'є? Він студент, він не п'є. Міліцію треба повідомити. Нікого не треба повідомляти. Я вас прошу, нікого не повідомляйте. Просто мені з дитини заспокойте і щоб вона заснула. Завтра я під свою відповідальність веду його в лікарню. Я вам поясню, в чому є проблема. Може бути, що його побили по голові. Якщо так, то до ранку може бути погіршення. Тобто буває таке, якщо вдарить по голові, що тріскає маленька судинка під черепною коробкою. Добре, і з неї починається кровотеча. Ми беремо потрошки, а до ранку може набрати так, як гуля, як кулак. А що робити? Порадьте, що робити. Медики все-таки переконують матір вести сина до лікарні. Тим часом у лікарні швидкої допомоги доправляють хлопця із центру міста. Пацієнта відразу везуть на МРТ голови, аби відкинути серйозні травми. Пацієнт отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, має забої м'яких тканин лобної ділянки і забійну рану з кронево-виличної ділянки. Від госпіталізації він відмовляється. Надамо першу допомогу та й відпустимо його. Тепер такі діти не шукають. Ні, то алкоголізм страшний в дітей. Цікаво, де дивляться батьки. До лікарні швидкої привезли і буйного хлопця із села Кожичі, котрому терміново роблять рентген. Кісткових змін нема, тобто перелому нема. Гематому поки що виключили, поставили діагноз попередній забій головного мозку. І оскільки йому 17 років, то ми його госпіталізували в дитячу лікарню. Проте мати вважала за потрібне сина із лікарні забрати додому. Наступний день. На чергування заступає лікар-реаніматолог Олег Фокт. Колеги кажуть, йому завжди щастить у лапках на неординарні і найважчі випадки. Один-два в медичному тяжкі для діагностики виклики мені кожну зміну практично попадалося. Завжди треба керуватися досвідом і інтуїцією. Повесницького 103. Повідомили, що погано 30-річному чоловікові. Все, давай. Берем. Це, бери. Все? Це. А ти що, представишся, тому що зараз швидко допомогу спробуєш? Ні, я маю повне право Конституції відмовитись. Те, що відбувається в будинку, ми фіксуємо на приховану камеру. Лікарі одразу роблять кардіограму. Жіночко, не чіпайтесь зараз.
Тут вже давно смерть наступила. Це як? Він же холодний. То де ж він холодний? Він вже синтез, животик був. Я воду його на сину. Та й зеркалку, де маєш зеркалку? Якщо дихає, то на зеркалку буде пара. Та ми кардіограму зняли, серце не зняли кардіограму. Ізолінія. Утім, родичі навіть чути не хочуть про смерть, не те, що вірити в неї. Дефібрилятор є? Та дефібрилятор є, але тут нема показів до дефібриляції. О, є чи нема показів? Покази, блін, 40 пульс. Винеси дефібрилятор. Якби ми ображались на родичів чи на пацієнтів, ми б тут не працювали. Ну от. Тобто ти пішов з... Опа, пішов. Ні, це на заряді. Та то заряд йде. Ні, та то ізолін, ну що? Що? Немає показів для проведення реанімаційних заходів. 30 років, коли людина вмирає, ніхто не хоче вірити в таку смерть. Тут така конфліктна ситуація, що іздевательство над трупом ще припаяли. 9-9. Слухай, 9-9. На смерть до приїзду міліцію я вже викликав, є на місці, залишаємо на місці. Медиків намагається затримати батько померлого. Хлопці, може розверніться. Та там нічого, ну ізолінія є, на там все зробили. Там смерть більше години. Так нічого не було, ви не робили, бля, хлопці. Ми все зробили, що від нас залежить. Там є міліція, чекайте міліцію. За 3 хвилини після від'їзду на зв'язок виходить диспетчер. 99-та, слухай. Там хворий не ожив. Там дуже конфліктна ситуація. Ізолінія на ЕКГ. Ну, там все одно, треба повернути. Конфліктна ситуація. Вертаємося на те місце. Після від'їзду швидкої родичі померлого зателефонували у диспетчерську і заходилися погрожувати лікарям судами. От це уніження скорої помощі. Врач сказав, що умер, є дещо що. Ніхто в конфлікт вступати не буде, ми своє знаємо. То, що вони собі там говорять, твої родичі на емоціях, але це вже перебор повний. Возвращають бригаду. Це уніження. Це реально перший раз за мою практику, що повернули до мертвої людини. Хлопці, що ви херньою займаєте? Ви послідні зробили свою роботу чи ні? Адреналін кололи чи ні? Мужчина. Що таке? Ви завідуючий? Так, я завідуючий. Все, давайте працюйте. Я хочу ні, бачити. Тут година, більше години пройшло. Зрозумійте, що після 10 хвилин... Ви мушите. Ви зробіть до кінця, розумієте, як положено. Ви здавали, тут п'язували покраску. Я розумію, ну давайте ми... Давайте робіть те, що ви маєте робити. Я дефібрилятором бив його 3 рази. Ще робіть, бля, 10 разів робіть. Що, де таке написано, що треба 3, бля? Ми не маємо права вже проводити реанімаційні заходи. Це є вже тіло, труп. Ну, там ми вже нічого не поможемо. Але є такі ситуації, що родичі в стані ефекту з криками, і ти зобов'язаний щось зробити. Винеси ще раз дефібрилятор. Давайте, заміри зробіть. Ну що в нього вже відмерли клітини, мозок? Все відмерло вже. Ну, жіночку, ну я... Боже, ну скільки випадків є? Відійдіть. До тіла не доторкаємося. Ну, жодного скорочення. Співчуваю вам. Ну... Все. Ми також не дуже хотіли його рятувати. Причину смерті померлого надалі встановлюватимуть судмедексперти. Звичайно, ну, я розумію їх, що вони не хочуть вірити. Ой, Боже, ну, оживляти ми не вміємо. Така ситуація. Повторно викликають. Я розумію, афект вже прийшлось доказувати в такому. Ми залежні є, бо тому що закону, який нас захищає, нема. Напруження на чергуванні зростає. Доброго дня, медицина катастрофа на Лінкольна 47, ліфт впав. Нам зразу повідомили, що зірвався ліфт. В ліфті є мати і маленька дитина. Беремо всю реанімацію. Одна думка була, що та дитинка була жива. Ірина! Як ви там себе? Діти як?
Я знаю, що десь можна на поверсі пробувати двері, чи вас такого немає. Ні, ліпше не пробувати, тому що як він зірвався. Він ще може далі. Отже, небезпека ще не минула. Ліфт може обірватися будь-якої миті. Але усі зберігають спокій, аби не налякати дитину, і очікують рятувальників. Тихо, маленький, тихо, тихо. Володінька, не плач. Тихо, спокійно, нічого добре, що все нормально. Не плач. Вже всі коло тебе є. Не плач, сонечко. Плач. Поговори з дитиною. Як тебе звати? Ну, ти сильний хлопчик. Дивися, скільки ти людей накликав тут. Зараз приїдуть ще дядьки і будуть вас витягувати. Ми біля вас стоїмо, не лишаємо вас. Сюди, сюди, підійдіть. Жіночка з дитиною. Робота майже ювелірна. Будь-який необережний рух може призвести до трагедії. Давайте діставайте, хлопці. Так, ну зійдіться, будь ласка. Давайте хтось так, мене вийде. Добре, то зайдіть. Підійдіть. Йдіть сюди. Куди? Так, дякувати Богу, всі живі, здорові, всі витягнули, всі щасливі. Куди я тобі подарок зроблю? Шаріка тобі надую, добре? Тримай. Не мав ще такого шаріка? Молодець. Один хороший, приємний випадок, де ти спас, може перекреслити там 5-6 невдач. І кожного разу, заступаючи на своє 12-годинне чергування, лікарі швидкої сподіваються, що випадків, коли вони допоможуть і врятують, буде більше.